1994 році отець Тарас Дручок очолив парафію церкви Святого Миколая у місті Бучач. Близько 15 років служив там без жодних проблем. Однак потім, за його словами, ситуація різко змінилася. І ось вже майже 6 років у нього триває конфлікт з місцевою жителькою. Мешканка Бучача звинувачує отця в крадіжці церковних цінностей. 15 років вона ходила до церкви, нічого не бачила, не замічала, аж приблизно через 15 років моєї служби в Бучачі вона побачила, що немає ікон, немає золотої чаші з брилянтами. Спочатку була одна чаша, пізніше вона побачила, нічого не виходить, дві чаші, а тоді на кінець сказала, три чаші золотих по кілограму золота і брилянти. Пропало Євангеліє, пропало, одним словом, під кінець вже десь півроку тому назад, вона каже, пропало 60 речей з Миколаївської церкви. Зі своїми підозрами жінка почала звертатися у правоохоронні органи з проханням перевірити наявність та стан мистецьких цінностей, які знаходяться у храмі. Численні комісії, які перевіряли церковну атрибутику, каже священнослужитель, підтверджували, що усі речі на місці і є оригіналами. Дещо змінився вигляд лише окремих екземплярів, які реставрували. Аналогічний висновок дали і київські експерти після останньої перевірки у 2015 році. Експертиза проводилася експертами з Міністерства внутрішніх справ і Генеральної прокуратури. З собою вони привезли таке надсучасне обладнання, яке дає можливість діагностувати, підтверджувати, давати аналізи, як і шару іконопису, так і давності металу лампади, з якого вона скільки часу має. Працювали в Бучачі практично 3 доби. Розслідується кримінальне провадження, яке відкрите за фактом незаконного привласнення церковного майна. На даний час державним науково-дослідним експертно-криміналістичним центром МВС України міста Києва проведено комплексну комісійну судову мистецтвознавчу експертизу та експертизу матеріалів, речовин та виробів. Висновок експерта надав те, що дані твори є оригінальними. Вже з 15 серпня 2016 року кримінальне провадження за даним фактом розслідується слідчим управлінням. На даний час триває досудове розслідування. Натомість з такими висновками експертів Галина Гнатів, та сама парафіянка, яка заявляє про зникнення церковних речей, не погоджується і далі продовжує оббивати пороги прокуратури. Я є корінна жителька міста Бучача. І замічали не тільки я. Я маю по списку людей 400. Спочатку було, потім 214. Люди бояться і не можуть так всі висловити думку. Але я є громадянка України. Мене болить моє серце за мою державу. Обкрадають все. Ну вже з храмів то є великий, я рахую, злочин. І я дуже добре пам'ятаю, що було, а чого нема. Я знаю на 100%. На 120 цінності в храмі замінені. Жінка каже, вимагатиме провести експертизу знову, бо таки хоче домогтися справедливості. Ми не хочемо, щоб усунули священника. Ми якби його хотіли усунути, то 10 хлопців бере забарки і за ту справу виганяє з церкви, він усунений. Але би він відповів і би він віддав ще хоч трохи то, що він забрав. Попри це, отець Тарас переконаний, жінка має на парафію свої плани і просто хоче такими методами його позбутися.